В Одесі набирає оборців скандал навколо колишнього притулку «Світанок». У Генпрокуратурі повідомили, що взяли на контроль можливі порушення прав підлітків, а розслідують справу поліція та ДБР. Провадження відкрили за корупцію, катування та зґвалтування. У ГПУ припускають, що до порушень причетні не лише вихователі, а й правоохоронці. Нагадаю, раніше про злочини у притулку заявила одеська правозахисниця. Займальник оприлюднила свідчення дітей. Вихованці розказали, що в центрі реабілітації їх систематично б'ють та принижують. Там є спецотряд ОМОН, як їх називають. Вони приїжджають, б'ють, вони заставляли жувати презервативи. Потім їх виплюнуть, потім холодний душ, дубинка я отримала, багато чим я отримала.